З 25 вересня в Україні входить в обіг нова 20-гривнева купюра. Її випустили, аби замінити зношені банкноти, надруковані 15 років тому. Оновлені мають збільшене зображення номіналу. Портрет Івана Франка зміщений до центру. Нові купюри мають більше елементів захисту, серед них квітка, яка змінює колір. Міняти старі банкноти на нові не потрібно.